Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті рація Baofeng. Причина ремонту: вона попала в воду і перестала працювати. Зараз спробуємо її розібрати, подивитися, наскільки все там плачебно. Звичайно, це було потрібно зробити одразу, але пройшло вже майже місяць. Будемо надіятися, що там нічого такого надзвичайного не сталося. Зараз відпаяємо динамік, щоб він нам не мішав. Як ми бачимо, на платі є сліди окислів, куди потрапила вода. Зараз спробуємо все це відмити, подивимося під мікроскопом, пропаяю і, можливо, все буде працювати. З внутрішньої сторони все чисто, практично немає слідів. На місці мікрофона, правда, трішки є. Так, добре, відчищаємо все це. В принципі, критичних проблем я не бачу. Зараз просто пропаяю ті місця, де були окисли. І будемо складати її докупи.
Добре, складаємо рацію докупи. Так. Перед вмиканням ми зараз її підключимо до ноутбука, прошиємо. Підключаємо кабель до рації. Вмикаємо. В налаштуваннях обов'язково підтверджуємо третій порт. Якщо ви не знаєте, до якого порта підключена рація, тиснемо правою кнопочкою на значок Windows, диспетчер пристроїв. І в розділі порти бачимо наш програматор, який підключений до порту COM3. Тепер щитуємо прошивку із рації. Виставляємо потрібні нам частоти. Оскільки це робоча рація, то в нас на роботі використовується одна частота. Тому я всі 16 каналів прошив на одну частоту. Вибираємо потрібні субтони. Так, тут все несправильно. Субтони вибрані. Максимальна потужність передатчика. Полоса пропускання широка. Тепер заходимо ще в налаштування і прибираємо голос. Він нам не потрібен, оскільки тут англійський або китайський. Все інше залишаємо без змін. І записуємо прошивку назад в рацію. Все, рація прошита. Закриваємо програму. Вимикаємо рацію. Відключаємо її від програматора. Вмикаємо. Тепер беру свою рацію. І будемо перевіряти. Раз, два, три, раз, два, раз, два. Сюди передача йде. Раз, два, три, раз, два, раз, два. І сюди також передача йде. Рація працює. Будемо сподіватися, що працюватиме вона і надалі. А на цьому все. Якщо відео було корисне, не забуваємо за лайк і підписку. І до зустрічі!